uz spēļi. Oj, nebaudāt. Святкуем день народження Любомира разом з дітками. Помахайте! Ладно. Тільки з днем народження, да, Соліна пішла. Ось такі у нас король. О, Яспа! Все, всі є. Все, всі наші в зборі. Так, на... то візьми тортик до Любомира хоч так. Так, наш торт. Сюди принеси. Ми будемо... Birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Любчик! Happy birthday to you! Ну, добре. Давай з днем народження тебе. Давай, ну давай вмухай, Ліда. Давай, вмухай, вмухай. Давай, загадай бажання. Будемо співати. Давай, вмухай, бігай. А потім ми... Давай. Потім ми заспіваємо. Загадав? Пиши, пиши. Єей! Так, розпаковуємо подарунки. Так, це така була листівочка. А вам це вже бачив. Бачив, так. Давай виключу це. О, так. Чекай, давай подивимося. Ось так. Любчику, так. Давай, від розпаковуй далі. Що ти будеш розпаковувати? Що це? Ага, я знав вже давно, але потім. І що, ти радий? Я радий. Вау, дякуємо всім, долучилось багато до цього, ооо, чманіло крутого подаруночка, просто суперський. Покажи, покажи, ой, Денисі, покажи, вау, ти знаєш, він буде їхати якось на телефоні, не сідає, зніму його. Круто, Лего, справжнє, клас, величезне. Клас? А ми з тим далі, розпаковуємо. 86. Ти треба буде його складати, так, Любчик? Ти класунчик, бігаєш, за який клас. Ви шлем подарували з тим, чи круто? Клас? Але це не його день народження. Ну, звісно, давай розпаковуй, рви. Вау! А це від кого подарунок, Ріка? Це від кого подарунок? Це від Соліни, так? Це від Соліни, Любомир? Ні, якої Соліни? А від кого? Ні, оце, мабуть, вона тобі таке. Відкривай, відкривай. Це, мабуть, не знаю. Від Соліни, мабуть. А то від... Це від Пауля. Це від... від... Да, від багато кого. Такий класний. Вау! Ні! Яке твій! Дай, Любчик, яке твій! Та чи ти кричиш, Любчик? Вау! Що це таке? За якийсь пульт? Дай, дай, дай! Дай! Він же ж не заряджений! Клас! Круто! Дай, з тим! Важко, Любомир! Дай, не забирає пістолету з тим пульки! Клас! Оце не може ратися! Так, я вже дитину знаю! А, все! Давай, Денисик вже почав розпаковувати. Вау, що це таке, Любчику? Якась карта, яку я вже давно знаю. Ні, так, верх ногами ти поставив. Переверни. Ось так. Ні, ще переверни. Лампа. Лампа? Ну, лампа. Що ти таке зробив? Відкриєш, Любчик? Ну, стіле. Чекати, знімай, мама. Звик вже. Клас. Денисик вже почав відкривати. Ай-яй-яй. Денисик, о! Вау! Вау! Любчик, діставай все. О! Ось цим. Вау! Ти з тим, дай, Любчику. Що ти забрав? А ну, віддай братикові.
Стимчик. Там. Там. Міло Стиме. Старше забираю меншого. О, дякує. Ва, ти бачиш, в розетку можна включати. Дякує. Ну що це? Оце подарунок шикардосний. Це крутий? Лего, добре. Що? Тебе лего, добре. Тинися, почекай. У Стимчі, це викидає сміттячко. Так, давай в розетку вставляти, давай. Так, нажимати можна? Вау, він світиться так, що в мене тут вспишка. Це без вспишки. Ти бачиш, як він світиться? Це така лампа. Круто. Погано, Денис. В Україні що, тільки сова буває? Ага, точно в Україні. Добре, Денисик, ми зараз дивимося карту, дивися, де, ой. В Україні ж не тільки сова. Дай я подивлюся. А, точно сова. Ого. Якось нечесно. Чекай, де Німеччина? А це тримфонарка. Кла, що там, бе? Баранчик знайшов? Рибка! Почекай, це якийсь, що це? Білий ведмідь. Оце круто. Люся, тобі подобається, Люся? Тепер кожен вечір вже можеш переснати. Я не поділю цукерками. А добре, Денисик, не поділю цукерками. Що ти ще у Стимчі бачив? Вау, я в шоці, яка крута. Це глобус, так? Мене. Що це у Стимчик? Мене. Хто там? Мій. Ой, так, це так світиться, що ж засвічує мені. А от виключи, я хочу порівняти. Ні, на кнопочку нажми. Опа, він не світиться. Клас, це ввечері будемо переснам дивитися, хто куди буде їхати. Круто? Блін, де не знаю.